Найсильнішими бувають ті, хто направляє свої сили на добрі справи. Під таким лозунгом у Тернополі 18 вересня відбувся благодійний марафон добрих справ. Його мета – збір коштів на електроенцефалограф. На цьому медичному обладнанні безкоштовно проводитимуть обстеження дітей, хворих на епілепсію. У Тернополі марафон пройшов вдруге. На першому етапі, який відбувся у травні цього року, зібрали понад 33 тисячі гривень. До початку другого етапу в організаторів уже було близько 100 тисяч. На сьогодні є зібрано вже майже 100 тисяч гривень, залишилася третина, 50 тисяч. Сьогодні ми чекаємо і активістів, і громадських політичних діячів, ми чекаємо представників спортивних шкіл, танцювальних шкіл, до нас долучилася і модельна школа, нас підтримують студенти, особливо студенти медичного університету, студенти-іноземці. Їх зацікавила дана проблематика, їх зацікавила така цікава ідея для того, щоб спільно з українцями зробити хорошу справу для Тернополя. На театральному майдані зібрались сотні людей, щоб допомогти хворим дітям. Тут можна було побачити як і старших людей, так і дітей, матерів з немовлятами, студентів та іноземців, які першого разу, щоб взяти участь у марафоні, охоче мали зробити благодійний внесок, за який отримували браслети. Я вітаю всіх тернополян з таким благим святом, яке сьогодні влаштували наші друзі. Я є керівником школи вуличного танцю «Ніно», і ми всією школою прийшли долучитися до цієї акції, яка справді направлена на те, щоб всіх згуртувати і допомогти справді придбати такий необхідний для лікування діток апарат. Тому я вважаю, що це повністю повинен кожен віддаватися і морально, і духовно, і розуміти, що такі речі необхідно робити всім разом. Якщо всі будуть допомагати один одному, тоді ми зможемо більше зробити для нашого міста і для дітей, які хворі. Беремо участь цією сім'єю, щоб допомогти діткам хворим на епілепсію, зібрати кошти на апарат. Доця наша танцює, а це наш хороший дуже друг, прийшов також нас підтримати. Стартували учасники о 18:30 від театрального майдану. Ті, хто найшвидше подолали дистанцію 1,5 кілометра, отримали призові сертифікати на місячне відвідування спортивного клубу. Загалом на цьому етапі тернополяни набігали 18 346 гривень. І тепер зібрана сума близько 120 тисяч. Коштів на обладнання поки не вистачає, то організатори не засмучуються і кажуть, що влаштовуватимуть такі акції, доки діти Тернопільщини не матимуть електроенцефалографа.